Вони стали першими, хто пішов боронити Україну. Першими, хто без наказів взяв на себе удар. Це про наших добровольців. 14 березня – їхній день. Рівно 9 років тому півтисячі бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці, аби сформувати батальйон. Він був першим добровольчим підрозділом, який боронив Україну у 2014-му. Люди різні за віком та професією стали героїчними воїнами, які боролися з окупантами. Пам'ять загиблих добровольців сьогодні вшанували на Алеї Героїв у Дніпрі. Першу компанію, да, коли в 2014-2015 році, да, то до лав наших добровольчих збройних сил стало більше 20 тисяч мешканців області, і саме вони стали оцим першим щитом на захист нашої області, нашої України від російської навали, яка йшла зі сходу. От. На сьогодні ця кількість вже в десятки разів більше, тому що в кожному з нашого оточення є люди, які пішли на фронт, які зараз воюють. Нині українські добровольці вже стали легендою. Сотні тисяч чоловіків та жінок – це фундамент, завдяки якому ми вже 9-й рік боремося за власну свободу. У силах територіальної оборони дуже багато, майже 80% особового складу, які є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. Я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони.